За лаштунками кол-центру «Закарпаття Обленерго» вперше, попри те, що це режимний об'єкт, знімальну групу таки запустили, аби зазирнути у життя служби зсередини. З якого часу останній раз була електроенергія? Це коли мається на увазі день? Вчора, день, вночі. Так, це відімкнення було після 4-ї години? Ви знаєте, в якій ви черзі, по якій черзі ви маєте отримати електроенергію? Не маєте. В першій черзі. Значить, дивіться, перша черга з 11 години мала бути заживлена. З 11 години. Тому зараз вже 12-та, вас не з'явилося. Чи маєте інформацію за сусідів? Чи така сама ситуація у сусідів? Можливо, у вас є якась проблемка? І якщо ні, то тоді скажіть мені, чи маєте інформацію за сусідів, буду дізнаватися саме за вашу вулицю, яка ситуація. Телефон, навушники та комп'ютер. Так усе озброєні працівники кол-центру реагують на дзвінки споживачів. Працівники забезпечують зв'язок із споживачами цілодобово. При необхідності контактують із фахівцями. Ведеться моніторинг повністю по вхідним дзвінкам, тривалість їхніх розмов, скільки втрачених дзвінків. У зв'язку з нашими цими відношеннями і з обмеженнями споживачів, кількість дзвінків на протязі доби, яке обробляється тут, більше 2000. Аби забезпечити обробку всіх дзвінків у зв'язку з ситуацією у енергетиці країни, тут створили додаткові робочі місця і добрали персонал. Фахівці опрацьовують різного напрямку дзвінки, як від інформування наших споживачів про наявність, відсутність або звернення громадян по якимось зауваженням по нашим мережам, які вони передають до диспетчерського центру, або відповіді, які стосуються у компетенції пояснення по рахункам, розрахунки, заборгованості, показники передачі, роз'яснення, яким чином зняти показник, коли його треба подавати. Тобто ті питання, які стосуються зв'язку із нашими споживачами і роз'ясненнями. Також найближчим часом запрацює чат-бот «Обленерго» у соцмережах, щоб розвантажити працівників кол-центру. Варто зауважити, той, що зараз активно використовують закарпатці, не має відношення до «Обленерго». Правоохоронні органи вже про це попереджені. Прохання до наших споживачів – поменше стресу, побільше терпимості і ми переможемо. Працівники «Обленерго» рекомендують дізнаватися інформацію лише з офіційних джерел.